Зайдуть нові війська, ціла армія держави, яку ще не бачили на фронті російсько-української війни. Вона готується стати на бік окупантів. Бійці зсу відреагували, про кого йдеться і як це змінить хід бойових дій. Відповіді будемо шукати разом на каналі «Сій час. Підписуйтесь і до справи. КНДР імовірно відправить свої війська в Україну. Ходять чутки, що Кім Чен Ін вирішив кинути своїх солдатів на передову, аби підтримати Путіна. Такий варіант розвитку подій підтвердили у Міноборони Південної Кореї. Також про це активно пишуть тамтешні видання. Мовляв, оскільки Росія і Північна Корея підписали взаємний договір, подібний до Військового Союзу можливість такого розгортання військових є дуже імовірною. Більше того, я дані, що деякі війська КНДР уже є в Україні. Таку інформацію, зокрема, підтверджує голова Центру протидії дезінформації РНБО Андрій Коваленко. Він пише, що дійсно КНДР вже направила війська проти України в обмежених кількостях, переважно інженерні. Наведу його слова. Ці військові здійснюють нагляд за якістю і використанням пхенянської зброї російською армією. Деякі вже загинули. Самі ж боєприпаси і балістичні ракети кн 23 переважно низької якості. Про що ці військові рапортують Кіму? Кінець прямої мови. Підхопили такі висновки і преса. Видання «Київпост» стверджує, що ліквідація північно-корейських бойовиків відбулася 3 жовтня у наслідок удару ЗСУ по полігону під Донецьком. Шестеро північнокорейських офіцерів, котрі прибули на окуповану територію для переговорів, знищено. Ще троє військових КНДР зазнали поранень. Тим часом журналісти The Times підрахували, КНДР передає Росії майже 3 мільйони боєприпасів на рік, а це половина всіх снарядів, що їх окупанти застосовують на фронті. Наші командири визнають, це дійсно проблема з такими обсягами. Важко впоратися. Так, керівник головного управління розвідки Міноборони України Кирило Буданов поставив північну Корею на перше місце за обсягами і значущістю підтримки режиму Путіна. Далі дослівно. Як керівник розвідки, я можу сказати, те, що вони постачають балістичні ракети, це неприємно для нас, але це не ті обсяги. А ось що стосується боєприпасів, це критично для нас. На жаль, можу сказати, що з цим поки що ми не можемо нічого вдіяти. Це така прикра правда. А як такі новини коментують бійці на фронті? Військовий із позовним Алекс говорить, цитую його. В принципі з тими темпами, як росіяни не жаліють своїх, то цих тим більше не буде шкода. Як не крути, то маємо розглядати їх з точки зору м'яса, якого стане більше, що буде проблемою для нас. Кінець цитати разом з тим, Алекс додає, корейські солдати будуть максимально не пристосовані до умов нашої війни, і якщо припече, тому можуть створити проблеми для росіян і дати по педалям. А поки вояки Ким Чен іна, поки їх ще немає у великій кількості, наші завдають ударів по їхнім снарядам. Згадаємо лише, як бахнули ворожі склади, де зберігаються ракети та боєприпаси із КНДР. Зокрема, наприкінці вересня Сили оборони України знищили 719-ту базу артилерійських боєприпасів під Тихорецьком у Краснодарському краї. До нього від лінії фронту приблизно три сотні кілометрів. Пишіть у коментарях, шановні глядачі, чи направить пхен'ян відчутне підкріплення для окупантів або ж пошкодує своїх вояків. Я вам нагадую про підписку та вподобайки, і головне з фронту за 8 жовтня пропоную дивитися вже за мить. Дякую за довіру і не перемикайтеся! Окупанти прорахувалися. ЗСУ мінуснули чергову колону ворога та викорили противника із агрегатного заводу Вовчанську. Загарбники відмовляються йти на штурми, розуміючи, що це дорога в один кінець. Однак вороже командування кладе десятки і сотні солдатів. На жаль, ціною втрат вони таки мають спросування на фронті. Які населені пункти опинилися в окупації росіян? Про це розкажу далі у випуску. Ви на каналі Сі час підпишіться, і ми починаємо. Станом на 8 жовтня ще кілька ділянок на мапі Діпстейт розфарбувалися у червоний. Ворог, за даними військових аналітиків, окупував жила не перша на північ від Гірника на Курахівському напрямку, а також просунувся у Максимільянівці із південного вектору. Стало відомо, що росіяни нібито зайшли і в Зоряне, Про це пишуть мілітарні українські пабліки. Хоча на карті Діп Стейт ми окупації цього населеного пункту не бачимо. А ще ворог захопив населений пункт Стельмахівка Луганської області. Це констатують моніторингові ресурси. Місто Селидове російські агресори потроху намагаються брати в оточення. Про це говорить військові ЗСУ із з позовним Алекс. Далі його слова останніми днями нарощують тиск на півночі від міста в районі Маринівки. Штурмують зранку до ночі, виключно піхотою без техніки. На жаль, мінімальні, але ж мають деякі успіхи, що дає змогу потроху просуватися. Кінець цитати. Локацію штурмують без зупинки на півночі від міста виключно піхотою, а головна задача ворога взяти сели до вивоточення. Однак у путінської армії вже не такий запал, аби бігти на гармати. У мережі з'явилися відео, як бойовики під звуки прильотів розмірковують про свою долю в Україні. Це треба слухати. Нам всі, всі умрьо. Що ж, достатньо красномовно про настрої ворожої армії. І це цілком зрозуміло. Черговий бабах по окупантах зафіксували наші воїни. Ціла колона ворога на металобрухт. Російські окупанти зробили помилку у своїх розрахунках і вдалися до чергового штурму позиції 46-ї бригади. За це отримали відсіч. Наша розвідка завчасно виявила пересування противника і яскраво вгатила із артилерії, підбивши чотири одиниці техніки. Решту танків, БМП майстерно знищили пілоти ФПВ-дронів і розрахунки ПТРК. Тим часом на покровському відтинку виявили цілу групу хороших росіян. Однак ці не полишають спроб перерізати дорогу. Боєць Мучної розповідає: ворог все ж таки хоче перерізати трасу, але поки не вдається. Ефіві підрозділи тушкують їх. Як тільки ці ті починають рухатися, він же додає. Ізмайлівку намагаються обійти із заходу і підтискають із півночі. Також вийшли на східні околиці Новоселидівки. Наші козаки відбуваються. Кінець цитати у населеному пункті Торецьк дуже важка ситуація. На жаль, окупанти тут мають просування. Станіслав Бунятов, він же осман, пояснює вектори просування нападників. Віддають пріоритет центру, і попри те, що групи часто потрапляють в скрутне становище, намагаються розширювати свою зону впливу в напрямку північно-східної частини міста, обходячи агломерацію. ДРГ ворога часто просочуються із східної частини міста, але їх ліквідують. Щодо Вугледара, Щодня маємо нові нові подробиці його втрати. Новий комбриг Олександр Охріменко ділиться невтішною інформацією. Під час відходу із міста 72-га бригада не змогла евакуювати всіх поранених військових. Далі дослівна евакуація здійснювалася. Частину поранених ми змогли евакуювати засобами медичних підрозділів. Застосували бойові машини піхоти підрозділів, які були призначені для допомоги в евакуації. Але на жаль, певну кількість людей ми не змогли забрати під вогнем противника групи евакуації, які виходили інколи навіть. Не могли вийти до точки евакуації, точки зустрічі, розповів Охріменко. Ну і тепер до Харківщини на Куп'янському напрямку. Ситуація погіршилася в районі 1-травневого. У районі Сенькове також є вороже просування. ДРГ противника вже неодноразово виходили до річки Оскіл. Відзначає воїн Алекс. Разом з тим, агрегатний завод у Вовчанську повністю контролюється силами оборони України. Нещодавно його зачистили спецпризначенці гур. Загалом територія заводу включає близько 24 будівель. Напередодні окупанти махали там своїми триколірними ганчірками, однак ворога успішно викорили. Тепер там сіра зона. Але тиск не припиняється: вороги пруть як на околицях міста, так і в центрі. Кілька позицій, все-таки, нашою армією було, на жаль, втрачено. Ми ж надалі будемо продовжувати стежити за ситуацією для цього, аби не пропускати оновлень. підписуйтесь на канал сейчас, натискайте на дзвіночок і обов'язково залишайте свої коментарі та вподобайки.